Фільм «Ольга» – це перший повнометражний фільм молодого французького режисера Елі Грапа. І дебют настільки вдалий, що фільм одразу взяли до конкурсної програми Каннського кінофестивалю у секцію «Тиждень критики». Фільм художній, але в ньому також є багато документальних кадрів з Євромайдану. Елі Грап погодився на ексклюзивне інтерв'ю з Радіо Свободи і призначив його отут, на одному з каннських пляжів. Головна тема твого фільму – революція гідності в Україні. Чому саме ти обрав цю тему? Вибрав тему Євромайдану, бо в кінці 2015 року, після мого навчання у школі мистецтв, я знімав документальний фільм про життя музикантів оркестру. Одна з головних героїнь цієї стрічки – українська скрипалька Ярина. Вона приїхала до Швейцарії просто перед початком Євромайдану, і під час зйомок вона говорила лише про події в Україні. Вона жила ними в реальному часі. Постійно дивилася прямі ефіри з Євромайдану, їй було дуже важко на відстані. Це вплинуло на все її життя і навіть на те, як вона грала на скрипці. Вона була дуже особливою. Я впевнений, що на моєму місці будь-хто був би вражений, незалежно від того, українець він чи ні. Тож я спочатку зайнявся вивченням теми, шукав документальні кадри Євромайдану, познайомився з багатьма українцями. Це спілкування мені допомогло не просто мати точку зору простого француза щодо подій в іншій країні, а отримувати інформацію зсередини. Я багато спілкувався з дуже різними людьми, які брали безпосередню участь у революції. Чому ти вирішив проводити кастинг в Україні? І чому ти обрав саме Анастасію Будяшкіну на цю роль? Кастинг я розпочав дуже рано, ще під час написання сценарію, тож на цьому етапі пандемія мене не зачепила. Якщо б я обрав професійну акторку у Швейцарії, то їй було б дуже важко передати ті емоції, які я хотів побачити. Вона б мала вивчати весь бекграунд, а також мати гарну спортивну форму, щоб добре зіграти гімнастку. А завдяки тому, що я вибрав мій персонаж в Україні, я ще глибше відчув тему мого фільму. Мене цікавить, щоб гра моїх акторів була правдивою. Тобто, хоч Анастасія і грає вигаданий персонаж, вона українка і грає та реагує відповідно. Це якраз те, що я шукав. Я пригадую, як я її вперше побачив. Це було на чемпіонаті Європи у Берні у 2016 році. Вона була в українській юнацькій збірній. Протягом 2017 року я ходив в Олімпійський центр в Україні і шукав акторку. Анастасія була єдиною дівчиною, яка не звернула на мене уваги, коли я зайшов до зали. Іншим дівчатам було цікаво, вони дивилися на мене, а вона була повністю зосереджена на тому, що вона робила, і роздратована тим, що їй не вдавалося правильно виконати вправу, над якою вона працювала. Я був вражений цією наполегливістю. І вона відразу погодилась на цю роль? Вона трохи подумала, ми їй детально пояснювали все, що вона має зробити для фільму. Вона не просто погодилася на цю авантюру, а повністю поринула у неї. Це неймовірна робота для людини, яка ніколи не грала в кіно. Це твій перший художній фільм. Чи вже є плани щодо наступного, і якщо є, то чи буде в ньому присутня Україна? Так, я вже почав писати новий сценарій, але це буде абсолютно інший фільм. Я працював над українським проєктом 5,5 років. У мене велика кількість друзів в Україні. Зараз я з нетерпінням очікую українську прем'єру фільму «Ольга». Я сподіваюся на неї приїхати та побачити всіх моїх друзів.